Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войніловича. Місяць червень, так само, як і присвячаємо його пам'яті о день перевозу його останків з Бидгощу в Мінськ, годовина його одиходу до Господа 16 червня. І певно, ці дні ми просимо ласки Божої про його заступництво в наших молитвах. Особливо червень місяць і наступні в Білорусі – це гаряча пора пілігрима до Матері Божої Буславської і інших марійних санктуарів в Білорусі. І в цьому році ми йдемо під девізом «Богу хвала, Марії довір, Костьолу вірність». І ось, шановні, я хочу особливо звернутися до всіх пілігримів. Боже благословення вам, допомоги Матері Божої і заступництва наших білоруських святих, благословлених і слуг Божих. І особливо з більш віддалених парафій, городов, містинів вже йдуть нестомні пілігрими, бадьорі духом, підмацовані Словом Божим від духовенства, які йдуть, крочать разом з ними. Боже, допоможи. Дай, Боже, щоб так було на протягу всього земного життя, щоб ми йшли разом з Костьолом і духовенством Богу на хвалу, а всьому нашому народу на збавлення. Тому пілігримки – це свого роду не такі маленькі іспити, а як ми на протягу наступних тижнів, місяців, года, чи ми йдемо в ногу з духовенством, ідучи в костьоли, на набоженстві, і мші святі, катехізацію, познання Бога. Тому, шановні, Боже, допоможи, щоб пілігримки, які для нас становляться тим індикатором, чи ми йдемо далі по житті в ногу з духовенством і ласкою Божою, благословенням Костьола. Многі ще рихтуються, пілігрими, до виходу на керунку Буцлава. Многі не можуть з різних поважних причин брати уділ у пілігримках, де не єднаються духовно і моляться за всіх пілігримів. Хворі, праця, сім'я велика, дітки малі, різні причини, зрост, недохоп здоров'я. Як, наприклад, постна пілігримка, якої многі не можуть удільничати, але вдома на протягу 4 днів заховують пост, моляться за нас, і ось вони духовно разом з нами, пілігрими, які незалежно від обставин, що роблять, праця, обов'язки, але вони в постах. Тому це велика заслуга бути духовним пілігримом, долучаючися до той чи іншої групи. Тому, шановні, розважайте і будьте, беріть уділ, допомагайте своєю молитвою, посвяченнями нашим всім пілігримам, які йдуть, накеровуються до Матері Божої Буцлавської. У пілігримів різні дороги, потребування, заховання порядку, постанови, але одна мета – Матері Божия, її заступництво і допомога. Але і це ще не все. Щоб ми не тільки прийшли, чи приїхали в Буцлав, в санктуарі, але були вислухані. І це ще не все. І щоб ми верталися домой з моцною постановою. Якою? Девіз сьогоднішніх пілігримів
Богу хвала, Марії довір, Костьолу вірність. Боже, допоможи, каб ми йшли в надії віри до Маті Божої і верталися наповнені добротами духовними. І дякували Богу, Маті Божій, що ми взяли уділ в цьому годі пілігримках. Нехай ця радость триває з нами на протягу, дай Боже, цього году. І в наступному годі, каб ми ще великшим таким пламенчиком ішли і накеровувалися, планували до Матері Божої наш поход. Люди частують пілігримів їжею, ночлегом, а пілігрими, ми молимося за їх дітей, внуків, Матері Божої опіки. Ніхто до Бога не йде один, ви це все відаєте. Ми ще йдемо земними дорогами до неба, але многие наши суетенники опередили нас уже в небе перед Отцом Небесным, вечность. И они нас приймали, частовали. Після їх зосталися тільки хатки, але вони самі отримали в Володарстве Небесном дом нерукотворний. Шановні удільники постної пілігримки, в цьому годі початок нашої пілігримки розпочинається 30 червня, а второк у Мінську катедральному костьолі святою мшою о 8 годині раниці. Отримавши благословення, вирушаємо в Буцлав. Запрошую жадаючих долучитися до нашої постної пілігримки з подякою Богу. І многих, хто зостається вдома, долучайтеся духовно до нашої пілігримки. Хоч чуть-чуть заховуйте пост. Хоч чуть-чуть заховайте більш такого духа молитви. І ми з нами приймаємо вас в цю духовну пілігримку, шановні сестри і брати, вгору серце. В цьому годі початок нашої так само пілігримки, бо на протягу десятків років нестомним пілігримам і модератором Слова Божого на нашій землі, так само серед молоді, з'являється всім нам добровідомий ксьондз Іринеуш Копач. Молодь в ці дні відзначає він День своїх іменинів, святого Іринея. Божого благословення тобі, шановний брат Іриней, у Христі Єсусі. Люди пам'ятають про тебе, як ти допомагав мені в обслуговуванні многих парафій, і часто навіть таким ось транспортом. Это ксьондз Іринеуш. Ксьондз Іринеуш за азовой молоддю объездил весь Советский Союз, все республики, проповедуючи Слово Боже. Нехай добрий Бог благословить його і дальнейшую послугу, як молитовную духовно, так і фізично. Шановные, а что такое пилигримка? Это конкретная мета. Один накерунок, одна дорога, яка пересікає много дорог. Але вона йде на керунку визначеної мети санктуарію. І якби вона завужена, бо мы не идем влево, вправо, здесь разными дорогами. Идем, как пилигримы, одним визначеним направленням. Якби обмежовані, але дойдем
до меты. Пілігримка часовая, недовготривалая. Але яна нам напамінае даўжэйшую пілігримку всяго нашага і так недовготривалага дачаснага жыцця, вандравання до неба. Бо што такое 80 ці 100, 110 гадоў насупраць вечнасці? І тут мы адчуваем заклік Езуса Христа. І больш зразумеем словы, сказаныя Збавителем в Євангелії ад святого Мацвея. «Уваходьте праз вузкую браму, бо широкая брама і просторная дорога вядуць да згубы, і многія ўваходзяць праз яе, а вузкая брама і вузкая дорога вядуць у жыццё, але немногие знаходзяць яе». Этому подтверждение наши пилигримы. Одна вузкая дорога, в сенсе идем конкретным накірунком. Тады мы приходим. Так само до неба касцёл, Езус дае нам дапамогу, опека касцёла святымі сакраментамі, ласкай Божай, каб мы памятали про гэтую духовную дорогу, тады пройдем гэтай вузкою брамою. Менавіта гэтая дорога вузкая вядзе до неба. Возьмите, например, школа, институт, дали працу. Не можно в институте все предметы вивчати. Конкретика, якось обираєш свою мету, науку, где можешь реализовать себе. Своего рода, поглядите, святарство, выбирая свою конкретную дорогу. Дорогу святарства. Тому і всюди в житті праця виконуєш, ми проходимо якби праз завужаною. Много профілей, много різних таких обов'язків, праць, але щось виконуємо одно. І в гэтым Єсус напоминає вузкая брама, то есть метанакіраванасць. Пілігримка нас об гэтым вучыць. Калі мы выйдзем з дому, в пілігримцы, напрыклад, самыя буцлаў, але штодзённа будем хадзіць в розныя напрамкі, то мы прыйдзем вельмі позна пасля буцлаўскіх фэстаў. Спазніліся, бо выбіралі шырокую дарогу, шырокую браму. Таму, шановныя, няхай ласка Божая і апека Богородицы дапамагаюць нам трываць духовна гэтым напрамку да Валадарства Нябеснага. Просім заступніцтва слугі Божого Эдварда Ваніловича і асабліва Богородицу, Маці Божию Будславскую, берагіні нашай краіны, яе апекі над всімі пілігримамі, якія ідуць Будслаў. Твоёй обороне отдаемся, святая Богородица, в наших потребах не погарджай моленнем нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молися за нас, святая Богородица, каб сталися ми годними обіцянняв Христових. Примите Божие благословление. Благословление Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай сидя на вас
і щасливо супроводжає сьогоднішній пілігримці у Буцлав і щасливого вертання домов. До зустрічі в Буцлаві.